Для нас це, напевно, флагманський проєкт в підготовці і освіті. Один з елементів зміни чи реформування нашої військової освіти під натівський стандарт. Курс не зовсім звичний для армії. Слухач не має бути долучений до якихось адміністративно-господарських справ. Немає любімчиків, всі рівні для нього, без різниці, хто там майор, капітан, лейтенант. Були б перчатки боксерські, то можна було б ще й влаштувати спаринг. Накал емоцій дуже великий. Я раз не бачив, наприклад. Я бачив вагнерів, я бачив бурятів, я бачив ВДВшників, і вони всі діють по-різному. Один набір нам, як фонду, може обійтись від 6 до 7 мільйонів гривень. За час існування вишколу його завершило вже кілька сотень слухачів. Надзвичайно вдала інвестиція по коштах і по результату. Так ми і війну по-іншому не виграємо. У нас особливо і немає альтернативи. Вишкіл капітанів – це курс тактичного рівня L1C, який на сьогоднішній момент існує в структурі військового інституту університету імені Тараса Григоровича Шевченка. На цьому курсі основна задача, яку ми собі ставимо, це щоб командири рот і вищого офіцерського складу навчилися певним знань і навичкам, які вони в майбутньому будуть застосовувати в управлінні своїми підрозділами. Фонд, напевно, з дня свого існування, він долучений до підготовки і навчань. Але з 22-го року так сталося, що матеріально-технічне забезпечення вийшло на перший план. І напрямок підготовки став, ну я не можу сказати вторинним, але він так чи інакше відійшов і став не настільки основним, як забезпечення матеріально-технічним засобом. Але ми все рівно продовжували залучати наших інструкторів до підготовки і освіти. Курс сам по собі був створений і задуманий командуванням ТРО. І ми, як фонд, були долучені на первинному етапі. І не тільки як фінансовий партнер. Приймали участь в самій розробці концепції. Але, безперечно, левову частку роботи зробило командування ТРО. З часом вийшло так, що частина команди вимушена була змінити місце несення служби, і доля нашої участі була значно збільшена. Тому що ми розуміли, що його необхідно підтримувати, розвивати, і фонд взяв на себе ряд додаткових зобов'язань, і ми долучилися вже як, по суті, як і не тільки як партнер по забезпеченню матеріально-технічної бази. Ми поставили собі задачу його з курсу зробити, привести його в офіційну площину. Тут було декілька викликів. На початку 2024 року курс було переведено в структуру вікно. І, як виявилося, ми зіштовхнулися з певною складністю – це затвердження програми, по якій будуть займатися наші слухачі. І спільними зусиллями нам вдалося її доробити і затвердити в Міністерстві оборони, в Департаменті військової освіти і науки. Тобто, маючи на руках вже повноцінно затверджену програму замовника у вигляді Сил територіальної оборони, існуючу команду інструкторів, ми змогли його перевести в повноцінну офіційну площину. Що нам це дає? Це говорить про те, що слухач, який закінчує наш курс, отримує сертифікат рівня L1C. Це один з необхідних етапів в його освіті для цього, щоб він міг продовжувати свою підготовку і несення служби в майбутньому. Власне, це і є один з елементів зміни чи реформування нашої військової освіти під стандарти, під натівський стандарт. Для нас це, напевно, флагманський проєкт в підготовці і в освіті, і в навчанні. Нам, як ніде, вдалося тут поєднати всі наші напрацювання, поєднати напрацювання команди самого вишколу і бачення керівництва Збройних сил до освіти. І тут ми можемо сказати зараз про три необхідні складові навчального процесу, які ми, власне, на цьому етапі і в цьому курсі нам вдалося об'єднати. Перше, це, безперечно, це команда інструкторів. Були дуже високі вимоги до команди, відповідно, по критеріях це мали бути обов'язково всі бойові офіцери. Там, у нас, здається, немає нікого нижче командира роти.
Далі вони закінчили всі можливі і неможливі курси на території України, плюс ми відправили їх на навчання з-за кордону. Вони закінчили також і отримали освіту за кордоном. В результаті чого ми маємо такий симбіоз дуже сильної команди з певними навичками і розумінням, як це навчання, як навчання відбувається як всередині України, так і за кордоном. Інструктор віддавався цілком і повністю викладанню, залишався з нами навіть понаднормово, щоб більш детальніше розповісти там кожному індивідуально, пояснити тему, якщо щось було незрозуміло. Спосіб викладання в інструктора був інтерактивний, тобто все було зображено на слайдах, відповідно кожен слайд ми поблоково розбирали, пояснювалося на прикладах, щось із закордонних прикладів, ну, але основна частина з наших уже, так як ми всі бойові офіцери, інструктора бойові офіцери, відповідно ми вже розуміли, якби, про що йде мова. Ніколи не відмовляв допомозі, коли хтось щось не розуміє. Не було такого, та йди читай, іди там займайся, сам розберися. Ні, там чітко садив біля себе, розказував, показував. Хто більше співав, менше міг в деякі моменти уваги дати. Хто менше співав, наоборот, нагружав, щоб всі вирівнювалися, в принципі, до того рівня знань, який потрібен був для цього всього. Що немає любімчиків, всі рівні для нього, без різниці, хто там майор, капітан, лейтенант. Всі прийшли за знаннями, і всі знання кожному знає, дає рівні знання. Можливо, комусь там. Кому треба більше, дає більше знань, але ну, рівне ставлення до кожного. Залишалися допізна, щоб все встигнути зробити. Майже все, що ти робиш, ти потім після того, як він перевіряв, переробляєш заново, потім ще раз ідеш, ще раз переробляєш. І десь на четвертий, на п'ятий раз, ну, більш-менш вже його, ну, йому подобалось. Постійно чинив психологічний тиск щодо нашого вільного простору, вільного часу, ну, надто довго тримав нас на навчання. Це призвело до того, що ми неабияк як повисили свій рівень знання, якби дуже професійні керівники. Я думаю, всі будемо бригадірами. Тобто, першою однією з невід'ємних складових – це є команда інструкторів. Друге – це навчальна програма. Вона, безперечно, складається з всіх напрацювань НАТО, з наших напрацювань. Але основне наше досягнення заключається в тому, що ми маємо можливість її постійно доповнювати. У нас занадто динамічна війна. Відповідно, навіть зміни, які ми, чи затверджуючи програму на початку 24-го року, ми розуміємо, що в кінці 24-го року вона вже може частково не відповідати вимогам сьогодення. Ми доповнюємо навчальні матеріали на основі отримання інформації від наших слухачів і від інформації, яку ми самостійно збираємо. Курс не зовсім звичний для армії, більш свободно. Ну, тобто, у нас є можливість висказати свою думку. Тобто нам щось розказує, ну, інструктор, якусь там тему. Ми можемо висказати, тобто можемо щось додати, щось поправити. Війна міняється, ми щойно з бойових, і кожна людина може мати свій власний досвід, який відрізнятися від того, що преподають. І це тут враховується. Нема такого, що те, що каже інструктор, це аксіоми, цьому треба слідувати. Ні, це, ну, слухають. Вивчали військове лідерство, тактичну підготовку, основи логістики, зв'язку, застосування артилерії, процедури планування бою, військові процеси ухвалення рішення, також управління підрозділами під час планування та в ході ведення бою. ТЛП – це процедура планування бою за стандартами НАТО. Сама система планування, я її використовував ще до цього, але не так усвідомлено. Цього мене навчив ще мій колишній командир роти, з яким я служив в 36-й бригаді морської піхоти. Він просто мені тоді сказав, це потрібно робити перед тим, як, ну, плануєш якусь операцію. Я окей, я на автоматі це робив, не розуміючи всієї переваги, потрібності в цьому плануванні. Найважливіше розуміння, що гарне планування може, якщо не дати вирішальний ефект для бою, то краще його виконати. Допустимо, з меншим ресурсом, але з гарним плануванням зробити задачу краще, ніж з поганим плануванням, але з великим ресурсом.
Проходили багато кейсів. У нас було і оборона, і наступ, і стабілізаційні дії, бій в місті. Спочатку оборону проходили всі разом, разом з інструктором. Потім вже нас відпустили у вільне плавання. І от саме тоді ми зрозуміли, що ми майже нічого не вивчили, поки не схавили це самі. Після кожного кейсу TLP ми маємо етап, коли ми проводимо розігрування після віддання бойового наказу. На цьому розігруванні ми повинні повністю проаналізувати, наскільки є допустимим і наскільки є прийнятним наш розроблений спосіб дій, який ми розробили протягом наших процедур планування бою. Після віддання бойового наказу командир роти збирає командирів взводів та залучений особовий склад для того, щоб усвідомити бойове завдання та перевірити розуміння всіх елементів бою підпорядкованого особового складу. Розігрування відбувається в форматі з використання оверлеїв та на карті, для того, щоб кожен командир взводу грав за свій підрозділ і сержанти відповідали за забезпечення та інші визначені завдання. Командир таким чином перевіряє усвідомлення та розуміння, що конкретно кожна посадова особа буде робити під час бою. Якщо ми проведемо розігрування, ми побачимо слабкі сторони та ризики, які могли не побачити на етапі планування, і врахувати їх. Це відбувається на нашому курсі мінімум 4 рази на наших 4 основних кейсах. Перший у нас був по обороні Мощину, це Київська область тут. З реконструкцією по місцевості ми їздили, дивилися, нам показували, розказували історію цього бою, як там було, як 72-га захищалася. Розказали, показали. Тобто це було дуже гарно. По наступу, в полях, в лісах, без реконструкцію, як би розуміємо, чого. Але теж доступно, класно і різна місцевість. Там на першому кейсі ми оборону приймали за річкою. Тут ми проходили без річки, вже чисто поля, чисто посадки. В третьому кейсі у нас була оборона в міській забудові, тут по місцю, по-моєму. Теж маю так, гіркий досвід оборони ведення в містах. Дебелої оборони. Я різне бачу, наприклад. Я бачу вагнерів, я бачу бурятів, я бачу ВДВшників, і вони всі діють по-різному. Але тут, в принципі, дійшов до того моменту, що я вже розумію, яким складом і що вони можуть зробити, з яким озброєнням, якою технікою вони будуть заряджені, і я знаю, який напроти мене стоїть підрозділ, який буде до мене сунути, або який мені потрібно посунути. Важливою складовою нашого курсу є заняття з спеціального програмного забезпечення Кропива і системи ситуаційної обізнаності Дельта. Завдяки нашим партнерам з Victory Drones, їхні інструктора якісно і фахово проводять у нас заняття, що дає можливість слухачам отримати спроможності як в застосуванні, так само у використанні, тобто нанесення ними обстановки і передачі інформації, що зараз дуже важливо на полі бою. Окрім того, що наші слухачі вивчають місцевість з використанням програмного забезпечення, ми стараємося їх пов'язати безпосередньо з полем бою, те, що вони раніше виконували. Тому однією з найважливіших можливостей у нас на курсі – це є відпрацювання їхнього замислу на місцевості. Ми виїздимо в місця історичних боїв за нашу столицю України на початку повномасштабного вторгнення, де слухачі, маючи вже власний замисел, уточнюють його на місцевості, де слухачі можуть зрозуміти відмінність між нанесенням обстановки на карті, інформацію, яка вже наявна на карті, а також програмному забезпеченні. Порівняти, зробити висновки, уточнити завдання на місцевості. Якщо щось потрібно було доробити, то ми доопрацьовували, потім видавали бойові накази, і в кінці вже кейсу кожен із нас доповідав свій власне розроблений бойовий наказ. Власне, в нас ще були такі групи, як Red Team, які так скажемо, вставляли нам палки в колеса для того, щоб ми якби звернули увагу на деякі там недоліки, провалені у власному плануванні, щоб в дальнішому зберегти життя особового складу. Ми поглиблено вивчали систему Кропива та Дельта. В принципі, в деякій мірі ми всі володіли і знали, що це за системи, але в даному випадку ми вже якби поглиблено їх вивчали. Виїжджали на місцевість, проводили рекогностування. Це було взагалі, чим вважаю, топ, бо коли дивишся на карту, в принципі, нічого не зрозуміло, бо там ліс, там дорога, де й все. Коли на місцевості дивишся, воно зовсім міняє картинку в голові. Тому я вважаю, що практика прямо на даному курсі прям топ.
Після того, як слухачі завершують модулі з процедурами планування бою по методології TLP, вони переходять до наступної дисципліни – це адаптовані до вимог наших керівних документів процедури MDMP – Military Decision Making Process, або, як у нас вони перекладені, це військовий процес ухвалення рішень. Це вже не одноосібне планування, як вони займалися на процедурах ППБ, це вже планування на рівні штабу батальйону. В цей період слухачі всіх груп отримують свої умовні посади в штабі батальйону. Для чого це робиться? Фактично, бойовий наказ командира батальйону має розробити сам командир батальйону. Це його аналітична робота. Але для цього йому потрібно проаналізувати величезну кількість інформації. Дуже багато різних аспектів, зібрати які в умовах обмеженого часу одноосібно просто неможливо. Тому штаб батальйону – це група фахівців, професіоналів, кожен в своєму напрямку, які збирають для командира цю інформацію, аналізують її, роблять висновки і певні пропозиції. Кожен слухач отримує свою посаду за напрямком, як це відбувається в реальному батальйоні. Для того, щоб спланувати два способи дій, які потім будуть розігруватися під час варгейму. Це бойова гра, в якій залучається кожен напрямківець, артилерія, розвідка, планування, медичне забезпечення, зв'язок і так далі, для того, щоб відповідати за свої напрямки під час цього розігрування. Офіцери спільно проводять планування та розробляють два способи дій. Кожен хід, кожна дія записується в окрему таблицю як в першому способі дій, так і в другому. Після чого це все аналізується, порівнюється та обирається найбільш оптимальний спосіб дій. Або створюється інший. Завдяки цьому розігруванню ми зможемо повністю проаналізувати, що було зроблено правильно, що було зроблено неправильно, і врахувати це при подальшому плануванні, або для того, щоб розробити новий, кращий варіант дій. Це фактично те ж саме TLP, тільки на рівні батальйону. Більш поглиблено, більше висновків. З рахунку, що не одна людина займається, а більше 10, то кожен в своєму напрямку робить набагато більше, чим зробив би, к примеру, якщо б він за все відповідав би. В навчальному батальйоні займаю посаду начальника штабу. В реаліях зараз я офіцер групи планування і планується переміщення на посаду начальника групи планування. Про начальника штабу скажу, дуже сподобалось, занадто важко, бігав за всіма, як в дитячому садочку. Той те не розуміє, той все не розуміє, ти бігаєш туди-сюди, туди-сюди. Чесно кажучи, особисто я майже нічого не робив, але приймав участь у всіх процесах одночасно. Там хватнув, там увійшов в курс діл з начальником артилерії, трошки посперечався, він у нас артилерист. І в реаліях, і в реальності, і в навчаннях. І він постійно мені казав, що ми туди не можемо арту поставити, бо вона ж там не стрілятиме, там то треба, там все треба. А обмін інформацією – це було дуже важко, але, ну, в принципі, цікаво. І, ну, мені сподобалося. І це все виливається по ньому в одну єдину картину, на всю, ну, як, на яку працювали всі. Ну, як в штабі, в принципі, всі працюють на один результат. Ну, оверлеї ми то по путі наносимо, все робимо, і потім розігрування. Ну, от саме прикольне — це розігрування. Я граю за ворога, тобто планування грає проти мене і розказують: ага, тут мост ми взірвали, а який там мост? Нема моста, дивіться на карту. Та ні, є мост. Вони доказують, що є мост, немає моста. Можна або поприкалуватися, там прикол потягнути, що немає моста, і доказують, стоїш на своєму. Звертаємося до цих табличок, до цих місцевостей, до цієї розвідки, що план по плану розвідки, запити давали, що проводить? Провели. Ну, згодили моменти і пішли далі воювати. Ну, це не війна, це щось іще. Так, да, на варгеймінгі таке двояке відчуття. Ти граєш за противника, ну, як я начальник розвідки, то я граю за противника, а проти мене мої же. Риса людини – намагатися завжди перемогти. Були б перчатки боксерські, то можна було б ще й влаштувати спарринг, тому що накал емоцій дуже великий. Варгеймінг допомагає виявити слабкі місця в плануванні своїх дій. Так, він не дає 100% гарантію, що саме так і буде, тому що там, ну, велика похибка, скажімо так, є. Але зрозуміти, де в тебе
дуже серйозна прогалина, це надасть змогу. Це займає дуже багато часу, тому що треба врахувати всі дрібниці, які можуть повпливати чи меншою мірою, чи більшою мірою на поле бою і на наші підрозділи. Для того, щоб це пришвидшити, ми впроваджуємо в нашу програму систему SteelBits. Це система імітаційного моделювання бою, завдяки якій ми можемо внести всі дані, які ми розробили на процесі планування бою, і вони зможуть розрахувати, завдяки штучному інтелекту, який вбудований в цю програму, більш конкретні дії, більш конкретні результати і конкретні ситуації, які ми не зможемо врахувати при розігруванні на карті. SteelBits. От дуже класна програма. Сьогодні ж ми теж проігрували там чуть-чуть шматочок. Якраз мій варіант дії ж тоді задіювали. То теж прикольно, у нас один РПГшник в одному варіанті дій, ну, чуть-чуть треба було допиляти, але один РПГшник в одному варіанті дій, і танки, і бехи попалив. Там бувало всяке. Ну, цікаво, прикольно, я ж кажу. Іменно отак штабом, як працюєш. Так як ми це впроваджуємо тільки зараз, ми ще не повністю розкрили весь потенціал цієї програми, але ми навчаємося та впевнені, що на наступних курсах ми зможемо розрахувати до більших дрібниць та мати більш якісні результати розігрування і показати це слухачам, які зможуть реально побачити і оцінити свої можливості по плануванню, які вони застосували під час навчання. Коли ми говоримо про доповнення до навчальної програми, як це, по суті, відбувається на практиці? Є декілька джерел отримання нової інформації. Перше, це, звичайно, ми її отримуємо від самих слухачів, тому що це все бойові офіцери, які ще вчора були в окопі, і сьогодні вони прибувають до нас, і, звичайно, їм є, що нам розказати. Друге, ми досить часто залучаємо зовнішніх експертів у вигляді, в нашому випадку, ми стараємося залучати бойових командирів, які на сьогоднішній момент займають посади рівня камбрига і вище, які, приїжджаючи до нас, ми виділяємо це окремий день, спілкуємося з ними, розказуємо, вони нас запитують, як ми проводимо навчальний процес, ми їм розказуємо, і вони, вивчаючи наші підходи, нашу навчальну програму, конкретно нам надають пропозиції, які напрямки нам необхідно зараз посилити. Що відбувається далі? Тобто ми від них отримали певні рекомендації, ми це для себе все фіксуємо. Якщо у нас в штаті немає спеціаліста, який здатен самостійно доповнити програму, ми залучаємо цих спеціалістів або з бойових підрозділів, або з інших навчальних центрів. Останній такий приклад був у нас влітку. Нам зробили пропозиції, що нам необхідно досить суттєво покращити навчальні матеріали по напрямку БПЛА, тому що динаміка з весни, влітку і осінь, вона вже зовсім інша. Відповідно, ми поїхали в один з наших також суміжних наших проєктів школу БПЛА і Таган, поспілкувалися з їхніми інструкторами, сформували їм задачу, запросили їх до себе, вони приїхали до нас, подивилися, як у нас відбувається навчальний процес, і, відповідно, кожен з них дав нам свої рекомендації по кожному з напрямків. Так як у нас там аж три їх напрямки, то від кожного з них ми отримали конкретику по своєму напрямку, по засуванню крила, по FPV, по ударно-розвідувальним, і це дає нам можливість бути в тренді і що відбувається тут і зараз. У нас на вишколі є важливе правило – після кожного курсу покращувати його. Відповідно, це вимагає від нас постійно актуалізувати наші тактичні завдання та систему планування. Під час курсу ми виділяємо день на заслуховування проєктних робіт слухачів, де вони доповідають з власного досвіду про життєво-важливі тенденції та ситуації на полі бою, оновлення тактики ведення війни та особливостей застосування різних типів озброєння. Постійна імплементація оновленого бойового досвіду в процедури планування бою призводить до більш якісної системи аналізу слухачами. Під час цього курсу ми поглибили концепцію планування та застосування засобів БПЛА. Справа в тому, що так чи інакше функціонування піхотних підрозділів з ходом та еволюцією війни стало тісно пов'язані з безпілотними засобами – наземними або повітряними, штатними чи позаштатними. Відтак, кожен командир піхотного підрозділу повинен чітко розуміти, що під час планування врахувати правильне застосування засобів БПЛА з чітким бойовим завданням є надзвичайно важливим, оскільки це може врятувати життя особового складу в підрозділі. Саме тому ми зробили акцент на цій концепції під час роботи на курсі. Що у нас було застосування вже, ну, для мене це нове, БПНС, тобто наземних систем. Так, БПЛА ми застосовували раніше, тобто в різних концепціях, і ударні, і HPV, і просто мавіки зі скидами, і просто розвідувальні БПЛА, і крила застосовували. Наземні дрони, ну, це, по-перше, воно тільки приходить до нас війська,
А по-друге, це дуже велика рідкість, щоб воно працювало саме на тих позиціях, які тобі потрібні. Тобто, з складками місцевості все пов'язано, тобто, так же само через канал водний воно не переїде. Різні ситуації. Ну, застосовували багато чого. Перше на цьому курсі було проведено турнір по знанню тактичних знаків у ігровій навчальній платформі Kahoot. Процес підготовки та участь у турнірі дозволили слухачам в ігровій формі краще оволодіти та навчитися оформленню бойових графічних документів. Турнір проходив у 3 етапи – на рівні групи, півфінал та фінал. Фіналісти були нагороджені цінними подарунками. З урахуванням того, що у нас широкий спектр спілкування з різноманітними навчальними центрами, як по фаховій підготовці, у нас є можливість по кожному з напрямків залучити необхідного фахівця, який допоможе нам покращити наші навчальні матеріали. Коли ми це все впроваджуємо, фіксуємо, ми, можна сказати навіть так, що прозвітуємо перед людиною, яка нам це рекомендувала, і проінформуємо його про те, що да, дійсно, ваші рекомендації були враховані. Ось це тепер виглядає наступним чином. 1, 2, 3, 4, 5. Людина не дарма до нас приїхала, і він розуміє, що ми це не для галочки було зроблено. А ми дійсно запросили його, і нам важлива його думка, щоб він був переконаний, що ми врахували його зауваження і пропозиції, і в наступному випуску бійці, які будуть проходити навчання з його підрозділу у нас, вони вже приїдуть до нього з цими необхідними навичками, на які він розраховує. Це вже 9-й випуск вишколу капітанів. Особливості цього вишколу є залучення офіцерів з різних видів родів військ та сил оборони в цілому. Вперше на цьому курсі серед слухачів були представники корпусу морської піхоти, сухопутних військ та національної поліції. А також вже традиційно слухачі, які представляють головне управління розвідки, Національну гвардію, а також незмінними для нас сили територіальної оборони. В принципі, всі моменти, які там спорні чи проблемні, ми обговорювали з нашим інструктором. Ми одразу казали, чого не вистачає. Після кожного кейсу АПДшка проходила, ми казали, що варто додати, що ну, не зовсім потрібно зараз, це не актуально, це актуально, це треба там додати, це відняти. Тому, в принципі, все було на вищому рівні. Аналіз проведених дій в Збройних силах України є ключовим інструментом для підготовки особового складу та підвищення ефективності підрозділів бойових дій. Його основна мета – проаналізувати для себе те, що відбулось, що мало статися, що і чому сталося, і що треба зробити, щоб покращити в майбутньому. Цей процес дозволяє проаналізувати кожну ситуацію і зробити необхідні корективи для майбутніх дій. Команда вишколу активно використовує АПД для того, щоб навчити офіцерів, як уникнути помилок і підвищити злагодженість підрозділів. Вони застосовують це при відпрацюванні навчальних завдань, так і під час виїзду на лазертак, зосереджуючись на усуненні причин будь-яких проблем, а не пошуку винних або крайніх. Це критично важливий процес для формування нової культури командирів усіх рівнів. Не нарізали угол, не побачили противника. Противник спочатку поранив, потім за швидко вийшли. Що сталося, понятно. Що робимо в майбутньому? Третьою необхідною складовою є гідні умови навчання. Обов'язковий елемент, без якого я вважаю, що вишкіл би не здійснився таким, який ми його зараз знаємо. Слухач, який приїжджає чи прибуває до нас на навчання, він має бути на 100% зосереджений на навчанні. Він не має думати, де він буде ночувати, тобто ми маємо створити йому всі умови, де він може проживати. У нього має бути надзвичайно комфортна аудиторія, забезпечена всім необхідним майном у вигляді проєкторів, робочих місць, ноутбуків, планшетів, канцелярії, доступом до спортзалу, нормальним харчуванням, щоб він 24/7 був сконцентрований виключно на навчанні. Все решта його не має хвилювати від слова взагалі. Тобто слухач не має бути долучений до якихось адміністративно-господарських справ, хто буде війти в наряд, хто буде охороняти будівлю, хто буде мити посуд, і де, хто буде стирати сьогодні, тому все подібне. На сьогоднішній момент ми ці всі питання закрили комплексно, в тому числі з залученням цивільного сектору. Тобто у нас до адміністративно-господарських послуг залучені приватні організації, які взяла на себе весь цей функціонал. Наша задача – це просто це все оплатити вчасно. По-перше, ми живемо там кожен в своєму номері в готелі. Забезпечення по житлу – це не там
гуртожиток на 20 людей, одна кімната, де ти там покупатися, ну, там неділю в очереді простоять. По закладу, де ми навчаємося, це взагалі, тобто до наших закладів, не везде такі школи є для дітей, як тут зроблено і з таким підходом. І умови для навчання просто шикарні. Всім забезпечується, треба інформаційні якісь там ресурси, ноутбук, планшет, будь ласка. Треба там карандаші, там маркери, ручки, там, будь ласка, бумага, будь ласка, треба щось роздрукувати, будь ласка. Нема такого, що щось, вам щось треба, їй там купіть. Ні, всім забезпечується, тобто для того, щоб ми не відволікалися на ці всі моменти, щоб могли повністю понзонуритися в навчальний процес. Відеоматеріали, проєктори, огонь, тупо бомба все, крім військової їжі. Вона усюди погана. На цьому вишколі ми започаткували традицію вручення шевронів. Це важливий ритуал, що відзначає особистий внесок кожного військовослужбовця і зміцнює почуття належності до спільноти. Шеврони не лише відображають досягнення, історію підрозділу, а й слугують потужним нагадуванням про спільні цінності та бойовий дух, що об'єднує всіх наших випускників. Цей шеврон слухачі отримують тільки після успішного складання іспиту з планування на рівні роти. Вручаємо ми його з гаслом «Носи з гідністю, маю за честь». Іван, носи з гідністю, маю за честь. Вишкіл розпочинався з курсів довжиною в 6 тижнів. Зараз він збільшився до 12. Весь цей час слухачі груп разом з інструктором працюють щоденно 6 днів на тиждень, саме ранку до вечора. За цей час групи стають справжніми сім'ями, дуже дружніми колективами. За час існування вишколу його завершило вже кілька сотень слухачів. Але, на превеликий жаль, є і втрати, є ті, хто загинули на цій війні. Саме тому, щоб пригадувати і пам'ятати їх імена і їхній внесок в нашу майбутню перемогу, ми започаткували традицію – забіг пам'яті. Символічний пробіг довжиною 5 кілометрів, які роблять інструктори і ті слухачі, які проходять навчання саме зараз. Інструктори біжуть в футболках з портретами загиблих випускників. І ми пригадуємо перед стартом їхні імена, наголошуючи гасло «Пам'ятаємо, помстимося». Це дійсно особистий біль кожного з інструкторів, тому що кожен зі слухачів стає величезною частиною тим вкладом, який інструктори роблять в майбутню перемогу. Загинув 30 жовтня 2023 року на Гуляйпільському напрямку. Пам'ятаємо! Помстимося! В комплексі це створює вдалий приклад військової освіти. Коли слухач прибуває, він розуміє, хто його навчає, він розуміє, чому його навчають, і більше його нічого не хвилює. От тоді ми на виході отримуємо певний результат, і у нас є право вимагати від нього повністю викладатись у навчальному процесі. При цьому у нас є певні свої вимоги, дотримання яких є невід'ємною частиною самого навчального процесу. Тобто, окрім цього, що він має здавати системно певні заліки, і у випадку нездачі таких він буде відрахований, плюс порушення будь-яких правил дисципліни, які нами доведені на самому початку, передбачають відрахування. Тішить те, що у нас з кожним набором все менше і менше відрахувань. Фонд не тільки може пишатися, а він і пишається даним проєктом, тому що надзвичайно вдале інвестиція по коштах і по результатам. В середньому один набір нам, як фонду, може обійтись від 6 до 7 мільйонів гривень. Курс триває близько 3 місяців. Відповідно, на цей період часу ми виділяємо 6-7 мільйонів гривень. Це далеко не вся сума, яка нам необхідна, тому що нас вручають досить сильно всі дотичні до даного процесу організації. Тобто нам за відносно невеликі гроші дають можливість орендувати аудиторії. Нам йде на зустріч частина готелів, які сприяють і дають некомерційні ціни на проживання інструкторів. Це саме стосується оренди спортзалу, де ми маємо можливість на пільгових умовах отримувати доступ до дуже якісного, як на мене, спортивної зали. І це стосується абсолютно всього. Є, звичайно, ряд послуг чи товарів, які ми
купляємо на загальних умовах. Але в більшості випадків нам ідуть на зустрічі, ми маємо можливість на цьому економити. Поки що так, це з 24-го року це все коштує, які ми збираємо на армію. І ми шукаємо для цього проєкту партнера. З урахуванням того, що проєкт фінансується зараз з рахунків фонду, ми закликаємо всіх долучитись, підтримати. І я зі своєї сторони можу переконати вас на всі 100, що дані кошти йдуть не просто там во благо, а саме на підготовку наших кращих з кращих командирів рот і вище. Окрім цього, звичайно, хочеться запросити, хто служить, подавайте заявки, приходьте, навчайтесь. Ми зі своєї сторони зробимо все для цього, щоб передати вам всі навички і матеріали, які ми здобули за весь цей період часу, зі всім поділимося, надамо, підготуємо. Порекомендую та всім, починаючи з молодшого офіцера, з командиром взводу, обов'язково, якщо не був, якщо не знає, що це таке, обов'язково подивитись, хоча б в Ютубі ролики переглянути, це вже трохи вводить в курс справ. Обов'язковий курс для командирів взводів, я б так сказав. Щоб вони на самому старті розуміли, що відбувається на верхніх ешелонах управління, скажімо так, того ж батальйону або бригади, що і як відбувається. Тому що в них є багато питань, але немає на це відповіді. Такий курс надає дуже багато відповідей. Я вже там склав список людей, які сюди будуть їхати, якщо вийде, звісно. Вважаю, що даний курс повинні закінчити всі керівники, вся керівна ланка Збройних сил України. Тому що якби в наш військовий час пішло багато добровольців, які не володіють в певній мірі методикою планування навіть взагалі, навіть не знають озброєння, яке в нас є. Тому свого часу я також мало розбирався в даній тематиці. Зараз я неабияк повисив свій рівень і вважаю, що всі керівники повинні пройти в даний вишкіл. На посадах був від старшого солдата-оператора-навідника до командира роти. Виріс сам. Тобто і заступником командира роти був, і командиром взвода був, і головним сержантом роти був, і головним сержантом взводу був. Кожен командир кожного підрозділу, будь-то командир відділення, будь-то командир взводу, будь-то командир всього корпусу армії, йому потрібно розуміти, що за ним стоять люди, він за них відповідає, і він повинен показати це качество, що він лідер, щоб до нього була довіра, за ним йшли і виконували ті поставлені задачі, які він ставить своїм підрозділом. Треба модернізовувати своє мислення армійське, тобто не так, як раніше, що треба використовувати те, що тут дають, і щоб це максимально ефективно використовувати, треба, щоб більше людей про це знали, як можна працювати, як працюють в западних країнах, TLP, MDNP. Я буду рекомендувати, буде можливість, буду відправляти своїх, може, підлеглих, може, буду рекомендувати комусь своїх побратимів в батальйоні, в бригаді. Якщо ми говоримо про наші плани, в першу чергу нам хотілося б збільшити нашу пропускоздатність хоча б до 120-150 слухачів на курс. Заключний курс, який ми от буквально нещодавно випустили, ми вже досягнули майже 100 осіб. Це для нас певне досягнення, але все рівно є куди ще рости. Другим етапом нашого розвитку, звичайно, хотілося б започаткувати аналогічні курси в інших містах. У нас є на базі Академії сухопутних військ у Львові і на базі військової академії в Одесі. Це наші такі плани про майбутнє. Я більш ніж впевнений, що в 25-му році ми точно до цього вже дійдемо і будемо це реалізовувати. Також ми би хотіли долучитися до створення курсу L2. Це наступний рівень після L1, що логічно. І частина наших напрацювань, що вони стали лягли в основу наступного курсу по L2. Це потребує надзвичайно великої концентрації уваги і як часової, так і залучення певного рівня спеціалістів. Велика дилема, як з бойових підрозділів залучати людей з бойовим досвідом до навчальних процесів. При цьому командування вимагає більш якісної підготовки, але одночасно не готово відпускати людей, які здатні цю підготовку надавати. Це свого роду виклик не тільки перед нами стоїть, в принципі, перед Збройними силами. Поступово він буде вирішуватись. Що з цього всього вийде, напевно, покаже тільки час. Чому
саме командири рот. Спілкуючись зі своїм оточенням, як ви, так і ми, часто чуємо нарікання, що і певні побоювання, от дуже боюсь попасти до командира дебіла. Ми ж це всі знаємо і чуємо, що от якщо тебе командир дебіл, відповідно невідомо, чим це все може закінчитися. Оце один з небагатьох проєктів, який дає нам можливість і навіть, можливо, гарантувати, що ви, попадаючи в підрозділ до командира, який закінчив курс вишкіл капітанів, гарантовано зробить все для цього, щоб ви вижили і результативно виконали свої бойові задачі. Кожна їхня дія – це відповідальність і це наслідки. Відповідно, чим якісніше ми підготуємо даного офіцера, тим з більшою ймовірністю, виконуючи свої бойові задачі, він збереже життя нашого, свого особового складу і наших, відповідно, наших побратимів. Так ми і війну по-іншому не виграємо. У нас особливо і немає альтернативи. Ми розуміємо, що якщо ми зараз не будемо інвестувати своїх офіцерів, командирів рот, і мова не йде тільки, якщо ми говоримо про фронт, ми ж не тільки готуємо зараз там долучилися до підготовки командирів рот. Ми зараз дуже багато підтримуємо вищі учбові навчальні заклади, тому що для нас важливі і командири нижньої ланки, середньої і вищої. Тому що на кожному з цих етапів люди приймають рішення. Офіцери сьогоднішні командири взводів і рот – це майбутні командири батальйонів, бригад, які, на яких і буде все триматися. Ми десь там мінімально усвідомлюємо, що цей етап війни ми, як мінімум, вистояли, але в майбутньому його хтось має вести. Зараз у нас є унікальна можливість, яку ми, по суті, ігнорували чомусь весь попередній час, інвестувати і готувати наших командирів, власне, які будуть воювати в наших майбутніх війнах. І коли, як не зараз. В мене до вас є прям просьба, якщо ви військовозобов'язаний і з урахуванням останніх змін вчинення законодавства, ви прийшли, оновили свої дані, стали на облік, вам присвоєний певний ВОЗ, в мене до вас наполеглива просьба, знаходьте курси в онлайн, офлайн, готуйтеся. Тому що не варто розраховувати, що ви, попадаючи в Збройні Сили, тут з ранку до ночі ви будете займатися, готуватись. Це трошки складніше, і бажано, щоб ви сюди, вже попадаючи в Збройні Сили, ви були морально, фізично готовими до певних невластих для себе функцій. Підтягніть свій фізичний стан. Підтягніть своє розуміння, що таке, в принципі, Збройні Сили України. Для цього не потрібно попадати в армію. В вільному доступі ви можете спокійно знайти структуру Збройних Сил, що таке, в принципі, Сили оборони, які звання бувають, які види підрозділів бувають, види родів і сил військ. Це дасть вам можливість розуміти процеси і що за чим іде. Розуміючи це, ви вже отримуєте певну фору, попадаючи навіть вже на рівні ТЦК і далі, попадаючи в навчальний центр, у вас є розуміння, а який буде в мене наступний крок, а що буде зі мною відбуватись далі. Тому що оце нерозуміння, воно досить, ви і так попадаєте в досить стресову історію, в ситуацію, і десь у вас є надія, що хтось там десь вам поможе, десь ви кудись в інше місце попадете, а можливо вас вернуть назад і тому все подібне. А весь цей час держава вважає, що вона вже вас готує. І поки ви будете проходити і адаптуватись, час на підготовку вже буде вичерпаний. І ви, по суті, не засвоїте мінімальні знання, які б ви мали засвоїти. Тому в мене до вас наполеглива рекомендація вже зараз. Отримайте, як мінімум, мінімальні необхідні знання, які вам точно знадобляться в майбутньому.